Що ж, прийшов час показати, як саме працює модем для Commodore 64. Для роботи з ним нам буде потрібна програма Terminal. Ми запускаємо її з флеш-картриджа. І, власне, так вона виглядає. Зараз нам потрібно сконфігурувати модем на ту швидкість, яку він, власне, підтримує. Тобто для цього нам треба натиснути F7 та вибрати швидкість обміну даними в 1200 бот на секунду. Після цього ми можемо керувати модемом за допомогою AT-команд. Це, в принципі, доволі стандартний спосіб взаємодії з модемом. І якщо ми хочемо перевірити, які налаштування він зараз має, ми можемо набрати команду ATI. І нам, власне, покаже інформацію про те, яка версія фірмвар, що це, власне, за модем і чи є зараз підключення до мережі. Я під'єднав його до своєї мережі, яку я роздаю з телефона, і він, власне, показує IP-адресу. Єдиний момент, що термінал зараз працює в кольоровому режимі, це так званий Pet Sky режим, і в ньому маленькі і великі літери поміняні місцями. Можна увімкнути стандартний ASCII режим, тоді все буде окей, але кольори будуть друкуватися AT-командами, і воно буде виглядати трішки не так, як задумалось. Далі, якщо ми хочемо подивитися, наприклад, які Wi-Fi мережі нам доступні, можна набрати команду ATW, і, власне, модем надрукує нам перелік доступних Wi-Fi мереж і яка потужність сигналу від кожної з них. В принципі, зараз ми вже маємо підключення до мережі. Мережу так само можна сконфігурувати AT-командами, але, наскільки я розумію, тут є певна проблема з цим режимом Pet Sky, і коли я пробував під'єднатися до своєї мережі, то вводячи логін і пароль, ну, я отримав ошибку. Тобто надійніше модем спочатку сконфігурувати від з ноутбука, наприклад, просто підключивши його по USB і через UART сконфігурувавши мережу, а вже потім працювати з нею з Commodore. Ну, мені поки не вдалося під'єднатися до мережі саме безпосередньо з Commodore, я отримую ошибку. Помилку про некоректний пароль. Окей, тож час спробувати під'єднатися до чогось в мережі. Ми будемо підключатися до BBS. Їх доволі багато. Зазвичай вони працюють там на певних портах, можуть бути певні налаштування для різних типів терміналів. Для демонстрації я знайшов BBS, яка хоститься на ретро-кампусі. І, власне, ми спробуємо до неї під'єднатися. Для цього також вводимо AT-команду, стандартно для модему ATDT. Далі вказуємо, власне, URL BBS RetroCampus.com. Далі нам, в принципі, треба вказати порт, на який ми будемо підключатися, але навіть якщо ми цього не зробимо, то нам сама BBS запропонує перелік режимів, які вона підтримує, і ми можемо обрати той, що нам потрібен. Нам треба під'єднатися в режимі CBM, це Commodore Business Machine Pet Sky. Ми могли б це зробити просто під'єднавшись на порт 6510 через двокрапку, або прямо з цього меню. Тож вибираємо одиничку і, власне, підключаємося до BBS. Які сервіси тут доступні? Ну, по-перше, можна почитати там новини, так як BBS-ка хоститься в Італії, відповідно, є локальні італійські новини, можна подивитися глобальні, є там певні ігри, які доступні також в режимі Pet Sky, і там певне завантаження файлів, перегляд картинок і так далі. Ну, можемо почати з новин. Нажимаємо одиничку і отримуємо перелік ресурсів, які доступні. Тут
Тут можна якісь загальні новини почитати або тематичні відповідно до тематики ретро-комп'ютінгу. Наприклад, Indie Retro Games – це сайт, на якому публікуються якісь свіжі релізи для ретро-платформ. Можемо подивитись, що там зараз нового є. Натискаємо вісімку і, власне, отримуємо певну інформацію від цього ресурсу. Останні новини – це що був зроблений порт гри Final Fight Enchanted для Amiga в режимі HD. Також відбувся реліз гри The Heart of Salamander. До речі, це гра під Amstrad, і вона працює навіть на консолі Amstrad GX4000. Я найближчим часом теж її на телеграм-каналі покажу. Ну, тобто, якщо нам щось цікаво, можемо почитати про певні ресурси. Звісно, тут нема графіки, в тому вигляді, в якому ми звикли до неї, бо це повністю текстовий режим з підтримкою псевдографіки і ASCII-кодів для кольорового відображення. Можна там гортати сторінки. Або повернутися на головну сторінку. Якщо ми хочемо звідти вийти, так само нажимаємо крапку і... треба натиснути Enter. Крапка, Enter. Що ще тут цікавого? Можна, наприклад, вийдемо на рівень вище, можна... почитати Вікіпедію. Тут навіть є інтеграція з ChatGPT, але вона потребує підписки на Патреоні, якої наразі в мене нема. Тобто, якщо ви хочете з Комодора поспілкуватися з ChatGPT, то ця штука вимагає підписку на Патреон. Відповідно, ми повертаємося назад. Та ж Вікіпедія, наприклад, вона доступна безпосередньо звідси. Набираємо W. І також псевдографікою малюється заставка Вікіпедії. Звідти можна спробувати щось пошукати. Тобто тут, так би мовити, на бекенді звичайна Вікіпедія повністю доступна. Можна вибрати мову пошуку. Давайте спробуємо пошукати, я не знаю, щось. Наприклад, computers. Museums list. І воно нам запропонує певну витичу. Перше в переліку це якраз повний перелік комп'ютерних музеїв. Можна його подивитися. І ця сторінка дійсно є на Вікіпедії. Тут є повний перелік комп'ютерних музеїв. Так, що можна ще подивитись графіку. Це теж доволі прикольна штука. Може здаватися, що воно працює трішки повільно, але ми маємо розуміти, що це 1200 біт на секунду швидкість передачі зараз. Повертаємося на головну і, наприклад, можемо спробувати галерею. Так само всі зображення тут представлені в форматі PETSky, тобто це псевдографіка з кольорами.
Нам пропонують перелік художників. Ну, давайте, я не знаю, сьомого візьмемо, наприклад, і подивимось, що там цікавого є. От якось так може виглядати графіка в форматі Pet Sky. Якщо вимкнути фантазію, то в принципі можна щось собі навіть і уявити. Сайбернюци. Розуміємо, що рівень графіки приблизно такий, але навіть в такому форматі художники іноді пропонують доволі цікаві зображення, і вони дійсно круто виглядають. Так, ще тут є Games, чесно кажучи, Games я ще ніколи не запускав. Можемо спробувати, якщо щось не вийде, то вибачайте, бо це повний експромт зараз. Можемо спробувати подивитися, що тут є. Ага, тік-так-тоє. Текстові адвентюри, до речі, да, це доволі окей в цьому форматі. Ну, можемо спробувати тік-так-тоє зіграти, подивитися, як воно виглядає. Так, наш, ну хай буде 1A. А, ну, бачите, працює. Так, 3A. Ну, мабуть, ніхто не виграє. Якось так. Доступних BPS доволі багато. Є перелік. Кожна з цих BPS, звісно, вона може виглядати по-різному. Є великий перелік тих, які зараз активно працюють. Я потроху поповнюю їх на нашому форумі ретро-спільноти. В принципі, це все. Зараз воно може виглядати дивно, але уявіть, якщо б це було повністю функціонуюче у 1984-85 році, коли, власне, Commodore і з'явився. Як на мене, це дуже круто. Дякую за увагу.